Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні у мене збір урожаю. Ось назбирала помідор. Більше 3 відер, почти 4 відра. Ось перець, дивіться, який гарний перець. Це виберу на насіння, а то перероблю. Ось ще такий. Хочу теж на насіння взяти. Трошки менше є. Ну і весь повибирала, який більш-менш щось буду готувати. Це огірки. Можна сказати, останні, ну, в парнику там ще трошки в'яжеться, але мало, ну, це пройшлось на городі, де в мене були всі, то всі в місті. Зірвала один синій, лишився в мене, і до нього зірвала один кабачок, пожарю. Ну, і зранку я показувала, вибирала малини. Ось півтора відерка вибрала малини, трошки ожини. Пів відра немає. А це ще відставила на насіння помідори, різні сорти, що буду вибирати. Тут у мене вже насіння, те, що я показувала, вже сушиться. Вже треба дивитися, може й забирати. Сьогодні грозу передавали, але щось так і не було поки місць. Побачимо, може ще буде. Ось гіркий перець. Ну, я думаю, що мій труд стоїть того. Помідори сьогодні саме більше я зібрала. Але до цього я вже збирала не один раз, вже і томатну пасту робила, і сік, і так закрила. Ну, я задоволена. Все своє є. Можна ждати зиму і не боятися. Ну, ось такий у мене збір урожаю сьогодні. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Пока.